Вважаєте, інсульт – це хвороба людей похилого віку? Аж ніяк. Щороку в Україні фіксується понад 100 тисяч випадків інсультів, третина серед яких – люди до 50 років. Тож сьогодні ми поговоримо про це страшне захворювання, що може спіткати в транспорті, на роботі чи навіть у вісні. Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь, чому постійно підвищений тиск може коштувати нам життя. Происходить зліяння крові, і якийсь кусочок мозку починає погибати. Як за допомогою простого тесту виявити інсульт та що робити, поки дорогоцінні хвилини стікають? Лицо, рука, річ. І чи можна позбутися тромбів за допомогою народної медицини? Этот рецепт может быть достоверным. До нас звернувся Іван. Чоловікові 48 років, а почувається він на всі 60. Адже щоранку... У мене болить голова, взагалі плохо себе чувствую, как-то вот запармлюючий какой-то, вот хожу еле живой. Як давно це з вами сталося? Ну, уже пару лет, как бы к врачам я не обращался. За останній час стало гірше? Да. У меня такое ощущение, что у меня как бы распирает в голове, то есть какое-то ощущение, что давление, то есть у меня какое-то повышенное. Зрозуміло. Паморочиться? Да. Давайте почнемо з невролога. Готові? Конечно. Ходімо. Наталія Краснопольська, лікар-невролог. Працює за фахом понад 14 років. Вважає, що стан нервової системи напряму залежить від звичок та способу життя пацієнта. Наталю, до мене звернувся Іван. В нього є проблема. Протягом багатьох років він хворіє на гіпертонічну хворобу. Але останнім часом напади почастішали. У мене постійно от якесь таке стан от головної болі, от розширення, от якби у мене от розширяється от сосуди, розпирає, да, голову. От ізнутрі постійно от якесь стан, от хочеться куди-то зайти, лечь, вот, знаете, усталость такая вот. У вас головокружение есть? Не часто еще. Просто у меня, я думаю, что не такой возраст. Шум в голове? Да, есть. Онемение какой-либо половины лица, руки, нет. Ноги? И не было эпизодов, что появилось, ушло? Нет. Этого еще не было. Как ваша память? У вас появилась забывчивость? Нет. Травма головы были ли в вашей жизни, возможно, в детстве? Сотрясение мозга было. Было сотрясение головного мозга. Ну, это могло привести к гипертонии, конечно. Скажите, у ваших родственников, папы, мамы, бабушки, дедушки, у них была гипертония, повышенное давление? Да, у мамы была как бы повышенная гипертония. Значне підвищення артеріального тиску може ускладнюватися смертельно небезпечними станами, такими як розвиток мозкового інсульту, інфаркту міокарда, набряку легень та багатьма іншими. Якщо ж серце або судини виснажені тривалою гіпертензією, ці катастрофи можуть виникати і при помірному підвищенні тиску. От ви мірили собі давлення. Да. Какие цифры максимально, вот максимально высокое ваше давление, какое, до каких цифр поднималось? 240 на 200. Хорошо. Какое давление, при котором вы себя хорошо чувствуете? Где-то, скажем, 160 на 120. Ну что, Наталю, попередні якісь думки у нас є? Чи ускладненою є гіпертонічна хвороба у Івана? Мы должны определить работу мозга, полноценна ли она, есть ли ишемия мозга, есть ли гибель некоторых клеток головного мозга. То есть мы должны продолжить обследование. Тобто зараз ми говоримо про звичайний неврологічний огляд. Да. З чого ми почнемо наш огляд? Ну, вначале мы проверим, с каким давлением к нам пришел пацієнт. Розуміло. Чтобы сориентироваться. Я думаю, вам треба посунутися ближче до столу. Да. И руку, пожалуйста, на стол положите. Вот так. Угу. Хорошо. Вы расслабьтесь, это важно. Потому что если вы будете волноваться, давление окажется выше. А мы хотим проверить ваше реальное, настоящее артериальное давление. Повышенное давление 180 на 120, причем сердцу тяжело работать, 102 пульс, это тоже много. С
Це звична для вас картина. Тобто зараз ви все почуваєте нормально? Ну, не зовсім нормально. Я взагалі употребляю там якби препарати, але все одно це якби чувствую себе дуже плохо. Як впливає на організм безконтрольне прийняття ліків, ми дізнаємось трохи згодом. А поки продовжуємо наш огляд. Далі треба провести спеціальний неврологічний осмотр. Пойдемте зі мною, пожалуйста. Руки положим на ноги. Ви не напрягайтесь, это не будет больно. Главное, чтобы вы были расслаблены, чувствовали себя естественно. Это поможет мне быстрее разобраться с вашей проблемой. Неврологічний огляд включає обстеження усіх ділянок нервової системи від головного мозку до периферійних нервів. Вивчається система адаптації, тобто особливості психічного стану, а також когнітивні функції, а саме здатність розуміти, пізнавати, усвідомлювати, сприймати і переробляти зовнішню інформацію. Окрім того, оцінюються рефлекси і їхні характеристики. Указательным пальцем медленно достаньте кончик носа. Одной рукой, хорошо, руку на место, держим, не опускаем. Другой рукой, хорошо, глаза держите закрытыми, руки медленно опускайте. Хорошо, я довольна нашим осмотром. Присаживайтесь, пожалуйста. Спасибо. Наш осмотр выявил некоторые проблемы в работе головного мозга. Эти проблемы могли быть обусловлены вашим повышенным давлением и спровоцировали ишемию головного мозга. А что такое вообще ишемия? Это голодание, недостаток питательных веществ и кислорода тканям. Однією з найчастіших причин порушення мозкового кровопостачання є ускладнення гіпертонічної хвороби. Можна розділити два типи ішемій. Перша – транзиторна, коли протягом однієї доби за допомогою лікарських призначень можна стабілізувати ситуацію і повністю відновити функції. І, власне, інсульт – це ситуація, при якій не вдається допомогти і певна частина мозкових тканин назавжди незворотньо ушкоджується. Інсульт – це раптове припинення кровопостачання або крововилив у мозкових тканинах, внаслідок чого уражена ділянка не отримує кисень і її клітини починають відмирати. Інсульт виникає внаслідок порушення кровопостачання певної ділянки головного мозку, внаслідок закупорки або розриву судини. Чому ж виникає подібна ситуація? Очень часто это гипертоническая болезнь и особенно нелеченная гипертоническая болезнь. Также нарушение работы сердца, особенно нарушение ритма сердца, заболевание крови, сгущение крови, образование атеросклеротических бляшек и отрывы, что тромбов, что бляшек. Есть небольшой процент врожденных нарушений сосудистой стенки, когда происходит ее расслоение. Наталю, ми вже бачимо в Івана два потужні фактори – це гіпертонічна хвороба і обтяжена спадковість. А що іще могло б бути причиною, власне, з історії нашого пацієнта? В анамнезі перенесена травма голови і головного мозга. Ми не знаємо, як його сосуди перенесли цю травму. Мог развиться рубчик, и со временем при повышенном давлении разрыв будет там, где есть неэластичный, не растягивающийся рубец. Инсульты. Они бывают геморрагические и ишемические. Геморрагічний інсульт частіше зустрічається у людей молодого віку внаслідок надмірного фізичного навантаження або сильного стресу. Давайте розберемось, як саме це відбувається. Як правило, это есть врожденная предрасположенность, связанная с дефектом какого-то кусочка сосудистой стенки. В большинстве случаев, но гипертоническая болезнь как бы изнашивает этот участок, давая на него постоянную нагрузку. Геморрагический инсульт, когда стеночка сосуда разрывается, происходит излияние крови, соответственно, этот сосуд не может дальше проносить кровь, и какой-то кусочек мозга начинает погибать. Так формируется геморрагический инсульт, но основную, наибольшую массу занимают по статистике ишемические инсульты. В основі ішемії лежить закупорка судини емболом, яким може стати тромб,
Відрив атеросклеротичної бляшки або навіть просто згорток крові. Тож давайте розберемося, як саме тромбоз призводить до ішемії. И где-нибудь в узком месте, где перегиб, изгиб, тоже застреет и собой, как пробка, перекрывает дальнейший проход крови. Снова получается, какой-то кусочек мозга голодает, погибает. Мозг очень требователен к своему кровоснабжению. Якщо ви побачили людину, поведінка якої є нетиповою, неприродньою, дуже схожа на алкогольне сп'яніння, не поспішайте з висновками. Можливо, у людини інсульт. На що ж саме треба звертати увагу, щоб виключити це страшне захворювання? Для того, щоб зрозуміти, не случився ли інсульт з близьким, є така система – лицо, рука, річ. Перші ознаки інсульту легко запам'ятати завдяки абревіатурі «мозок», порушення мовлення, асиметрія обличчя, запаморочення, погіршення зору та слабкість або оніміння кінцівок. Є таке окно терапевтичне протяженістю в один час, коли можна убрати інсульт. Если человека успеть в это терапевтическое окно, доставить в лечебное учреждение. Я как-то думал, что инсульт – это как-то мгновенная проблема, которая вот сразу возникла, и то есть ты сразу вырубился, и все. Ну то есть, как на самом деле это происходит? К инсульту вас подводят иногда годы неправильного образа жизни, плохого отношения к собственному здоровью. Когда уже развивается бурная реакция, когда человек может потерять сознание, это уже свершившийся факт. Найбільший ризик інсульту мають люди з гіпертонічною хворобою. Особливо ті, які недбало ставляться до свого здоров'я і не лікують її. Які саме знахідки наштовхнули вас на думку, що у нас, можливо, є ускладнення гіпертонічної хвороби? Невролог при роботі орієнтується на симетрію. Під час огляду Іван посміхався, витягав язик, зажмурював очі. Далі по черзі Наталія перевірила реакції нервових закінчень та роботу обох рук. У ході кожного з тестів в Івана проявлялася легка асиметрія в роботі та реакціях лівої та правої частини тіла. Просто осмотра, просто збору анамнеза – цього недостатньо. Які саме методи обстеження нам потрібні для того, щоб встановити точний діагноз? Це аналіз крові. Також кардіограму зробимо, яка покаже, як працює ваше серце, наскільки воно устало, наскільки воно зношено, які у нього резерви. Добрий день! На первинному прийомі у невролога аналізи крові та кардіограма дозволяють оцінити загальний стан здоров'я Івана та перші ознаки схильності до інсультів. Якщо от у мене состояние ухудшається, от я плохо себе чувствую, то я от завжди йду в аптеку, покупаю якісь препарати, употребляю їх 1-2 дня, потім бросаю. Тобто, стоїть ли цим займатися взагалі? Ну, это ваше поведение можно назвать очень рискованным. Если вы сам случайно купите препарат в аптеке, более сильнодействующий, начнете его принимать, то все, которые были слабее, вам уже никогда не будут помогать. На следующем этапе вы перейдете к более сильному. Но их количество ограничено. А что делать дальше? Несистематическое употребление грозит тем, что инсульт с вами случится с большей долей вероятности, потому что вы не контролируете давление. Не менш ризикованим є самолікування народними методами. Проте інтернет-пошуковики завалені найрізноманітнішими варіантами запобігання інсульту. Важко говорити про наш діагноз і домашні засоби. Існують, так би мовити, мудрогелі, які рекомендують профілактувати і навіть лікувати народними засобами інсульт та його наслідки. Ну, ми попытаемся найти раціональне зерно в этом все. Давайте спробуємо. Настойка из соснових шишек – это удивительное средство. Самый ценный компонент – это уникальные танины, которые блокируют процесс отмирания клеток мозга. Цей розчин, він використовується як всередину, так і зовні, для того, щоб профілактувати інсульт.
І ви знаєте, кількість відгуків і подібних рецептів настільки висока, що будь-яка гарна клініка може позаздрити. Ну, давайте розбиратися. Будь ласка, спасіть мене, бо я страждаю від такого рецепту дуже. При інсульті погибають клітки мозга не від того, що там якісь ферменти, а від того, що вони голодають. У них нет питання, у них нет кислорода. Где нет кислорода, эти клетки в любом месте, не только в головном мозге, гибнут. Не вижу раціонального зерна. Другим рецептом є використання горобини, зокрема використовується чорноплідна горобина і її настоянка на коньяку. Эта настойка 2 місяці примерно буде стояти з клевером і ставалкою, і получиться готова настойка для сосудів головного мозга. Очень хорошо даже после инсультов принимать её. То есть такого, конечно, вы ни в одной аптеке не купите. Этот рецепт может быть достоверным за счет черноплодной рябины, потому что ее отвар, ее сок употребляется для снижения артериального давления. На начальных этапах небольшая доза коньяка улучшает прилив крови к мозгу. Опять же, это как профилактика, не в остром периоде. И маленький нюанс, смотря по сколько ее пить, чтобы не стать алкоголиком. Безумовно, що в свою чергу підвищує ризик інсультів. Якщо ви запідозрили інсульт у людини, яка поруч, в жодному разі не займайтеся самолікуванням. Вкладіть людину і викликайте швидку. Кожна хвилина важить. Иван, ну при таких утренних головных болях, когда у вас есть немножко спутанность в мыслях, вы можете сам себе помочь. Для этого утром, когда вы проснулись, сели на кровати, вам надо сделать некоторые упражнения для расслабления мышц шеи. И это улучшит отток отработанной венозной крови от головы. По черзі потрібно розім'яти шию та плечі. Для цього необхідно зробити повороти та оберти голови та плечей. Головне не поспішати і виділити на таку гімнастику від 5 до 10 хвилин. Мышцы поработают, они размягчатся, они получат кровь, кислород, и здесь не будет зажимов. Ну, теперь буду чем заняться и перед сном, и зранку. Конечно. Прекрасно. Гіпертоніки часто вважають, що фізичні навантаження їм протипоказані. Насправді це міф. Правильно підібрані вправи дозволяють перерозподілити кров з центральних судин у периферійні, чим зменшують артеріальний тиск і дозволяють контролювати масу тіла. Отже, людям з підвищеним артеріальним тиском фізичні вправи показані. Перед нами всі результати аналізів Івана. Чи вчасно Іван звернувся, чи є в нас якісь тривожні симптоми? Иван, по вашим анализам видно, что ваш организм работает с повышенной нагрузкой. Во-первых, у вас повышена свертываемость крови. Велика вероятность слипания в тромбы частиц крови. Кроме того, на кардиограмме признаки, что сердце работает с перегрузкой. Поэтому вы будете принимать таблетки от повышенного давления регулярно. Таблетки для разжижения крови. Кроме того, не забывайте пить чистую прозрачную воду. У вас есть признаки ишемии головного мозга, не инсульта, а хронической недостаточности головного мозга. Эту ситуацию можно выправить. Вы будете делать упражнения, утреннюю гимнастику для мышц шеи. Я помогу вам найти грамотного массажиста. Но, кроме того, придется попить препараты, которые помогут отстроиться единичным погибшим клеткам вещества мозга. К следующему визиту я вас попрошу пройти МРТ-обследование головного мозга, по которому мы увидим, сильно ли поражено вещество мозга в результате хронической недостачи кровообращения. Я думаю, що Іван отримав гарні і слушні поради. Дякую вам, Наталю, як завжди. Я думаю, що ваше ставлення до свого здоров'я змінилося після сьогоднішньої зустрічі. Звісно. Спасибо. Якщо ви уважно продивились нашу програму і запам'ятали алгоритм надання допомоги при інсульті, ви зможете врятувати не тільки своє життя, а й життя тих, хто потрапив в біду поруч. Віктор Ошовський, чим допомогти?